Програміст – професія майбутнього. У цьому переконані в облдержадміністрації. Саме тому за їх ініціативи у Дніпрі стартують чергові курси для бійців АТО. Цього разу українським воїнам пропонують навчитися створювати сайти. Курси довгострокові. Приблизно через 11 місяців учасники зможуть захистити свою рідну дипломну роботу та зробити повноцінну веб-сторінку. Таке навчання проходить у рамках професійної та соціальної адаптації атошників. Лише за останній рік її існування у ній взяло участь близько 170 бійців. І це не межа. До війни я займався цим. Вот, то есть я сделал сайты, у меня был один сайт, который я делал для Канады. Опыт по созданию сайтов у меня где-то, ну, порядка 4 лет до этого. Но немножко другого уровня, поэтому я хочу немножко углубиться. Люди, которые являются абсолютно, скажем так, незнакомыми с программированием, нормально, адекватно проходят полностью этот курс. На выходе из этого курса ребята будут иметь абсолютно достаточный набор знаний для того, чтобы далее работать по этой профессии. Записаться на компьютерные курсы можно в Центре помощи участникам АТО, проспект Кирова, проспект Александра Поля уже по-новому 1, комната 105, Центр помощи участникам АТО. Все дни, кроме выходных, мы работаем, можно обратиться к нам, оставить свои пожелания по поводу программы.